Щоб їх краще зрозуміли, активісти принесли із собою величезний макет жетону і спробували закотити його до дверей центрального управління столичного метрополітену. Студенти закликали не підвищувати вартості проїзду і не запроваджувати єдиний квиток на метро і наземний міський транспорт. Студенти – це незахищена категорія населення, саме тому ми не хочемо, щоб проїзд становив більше, ніж 10-ту частину нашої стипендії. І ми організували цю акцію для того, щоб показати протест до підняття цих цін.